Вітаю у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть наші кореспонденти. У студії Наталія Білиш. Знову прискорення. Верховна Рада повернулася до ухвалення законів у турборежимі. Що встигли сьогодні? Шокова економія. Уряд до нового року заблокував усі державні витрати, крім зарплат і пенсій. Де гроші? Подужали. Трамп став третім американським президентом, якому Конгрес оголосив імпічмент. Що далі? За будь-яку ціну Борис Джонсон оголосив дату остаточного розриву з ЄС. Чому Брюсселю вона не подобається? Більше законів. Після блокування суперечок через земельну реформу Верховна Рада знову увійшла у турборежим. Хоча й не одразу. Що заважало цього разу та які закони встигли ухвалити? Про це далі. У зазначеній годині, 10-й, робота в Раді не розпочинається. Після нічного скандального засідання аграрного комітету депутати від опозиції йдуть на переговори з керівництвом парламенту. Вони беруть ще одну перерву на 30 хвилин. Дякую, вибачте. Головне застереження, оскільки вночі поправки до кодексу просто зникли з порядку денного, в опозиції наполягають, аби профільний комітет дотримувався регламенту та розглядав усі зауваження до земельної реформи. Опівдні наче домовилися. Я горжусь нашей командой, которая сегодня ночью, а потом и утром отстояла законность разговоров о земле. Мы заставили их идти по процедуре. Сейчас будем это продолжать. Они не могут выносить в зал ни в четверг, ни в пятницу. Это точно будет после Нового года. Они просто не имеют права этого делать уже. Эта дискуссия на комитете, все это чисто технические питання. Воно зараз все розглядається почергово. Зараз представники комітету, вони налаштовані на роботу. Цей тиждень, наступний тиждень також комітетський. Тому вони зможуть ці всі питання розглянути, можливо, до кінця року, але саме ухвалення вже законопроекту відбудеться вже в наступному році. Тому що там конструктиву немає, я б не назвав би це дискусією. Після двогодинної перерви нардепи почали розгляд удвічі швидше. Обідню перерву скасували, вечірнє засідання продовжили і почали штампувати законопроекти. Так відтермінували штрафи за ввезення євробляхи і взялися за виборчий кодекс. Півроку тому президент ветував ухвалений ще минулою радою документ, оскільки там передусім відкриті списки виявилися закритими. Кодекс, що надійшов на підпис, містить положення, які не відповідають Конституції України. Незважаючи на задекларовані запровадження виборчої системи з відкритими регіональними списками, кодекс містить положення, які є характерними саме для закритих списків. Зазначено обумовлено тим, що партія гарантовано отримувати 10 мандатів, які розподіляються у порядку черговості за загальнодержавним списком. Тепер президент вніс до ветованого документу 17 пропозицій і попросив парламент їх підтримати. І головне, що запроваджуються вибори до Верховної Ради за пропорційною системою. Будь-які наступні вибори до Верховної Ради, позачергові, чергові, будуть відбуватися за пропорційною системою. Будь-які вибори місцеві, зокрема місцеві вибори 2020 року, частково будуть відбуватися за пропорційною системою, частково за системою багатомандатної мажоритарної. Мажоритарної системи, яка теж близька до пропорційної, і всі ці системи є з пропорційними системами з відкритими списками. Ми привели його відповідність до 17 пропозицій президента. Зокрема, більш права для людей з інвалідністю, створення можливості для них голосувати. 40% квота для однієї з гендерних статей, так для того, щоб могти знов урівноважити виборчі списки і не мати тут дискримінації за гендерною ознакою. Також було багато процедурних моментів, які роблять роботу Центральної виборчої комісії прозорішою, якіснішою. Уся зала конституційною більшістю підтримала пропозиції президента. В перерві нардепи знову пішли радитись щодо аграрних питань, бо земельна реформа неочікувана не з'явилася у сесійній залі, як і додатковий пленарний день перед Новим роком. Меморандум ще не підписаний. Я сподіваюся, що він буде підписаний сьогодні вечором. Но саме головне, що произошло, нам вдалося убедити другі політичні сили присоединиться к тому, что должен законодательный процесс проходить законно. После того, как вчера мы силами наших коллег, нашей фракции остановили этот шабаш ночной, иначе это не назовешь, когда под покровом ночи пытались протащить, убрать все правки и затащить законопроект по беспределу в зал, так вот после того, как остановили этот шабаш, сегодня начался поиск выхода из этого кризиса, который на самом деле был порожден и руководителем комитета Сольским, и руководителем парламента, и грозил серьезными политическими потрясениями в стране. И считаю, что
единственный возможный путь – это путь компромисса с обществом, это путь референдума, это путь условий, которые дадут возможность жить украинским фермерам. А в парламенте надо четко придерживаться норм законодавства. Зараз не кращий час для того, щоб скасовувати мораторій і вводити ринок. Україна знаходиться в тяжкому економічному стані, і 46 тисяч фермерів зараз, вони не впевнені в тому, що вони зможуть працювати на тій землі, яку вони принаймні зараз обробляють. І це величезне питання економічне, торкається другого соціального питання, а саме суспільство українське не готове для такої реформи. Непроведений референдум – це, скажімо так, політичне питання, але суспільство не готове. Люди не знають, в чому суть реформи. Не було проведено роз'яснювальної роботи. Люди не розуміють, що буде завтра. Тому я вважаю, що це питання треба відсунути і провести дві речі. Перше – це допрацювати законопроект. І друга – політична – це торкається, в першу чергу, соціальної справедливості. Держземлі – майже 11 мільйонів гектарів. Вони мають бути розпайовані. Ну, а на вечірньому засіданні народні обранці продовжували тиснути на кнопки. Щоправда, ще один спірний документ про легалізацію грального бізнесу відправили на доопрацювання. Катерина Лисенко, Оксана Барвіненко, Валентин Біліч. Подробиці телеканал Інтер. Про можливий дефолт сьогодні заговорили політики. Десятки держпрограм в Україні заморожені, оскільки Держказначейство припинило приймати платіжні документи. Проте у Кабміні заспокоюють, що, мовляв, ситуація під контролем. Чи залишаться бюджетники та пенсіонери напередодні новорічних свят без грошей, з'ясував Руслан Сміщук. Безпрецедентна ситуація в українській фінансовій сфері та економіці. Так політики називають заборону урядом державному казначейству приймати будь-які платіжні документи. Через дефіцит коштів без фінансування залишилися цілі міністерства. Замороженими виявилися сотні бюджетних програм та видатків. Окремі політики навіть заявляють про преддефолтний стан економіки. Проте різні представники парламентських фракцій цю ситуацію трактують по-різному. Найбільш оптимістичний погляд у представників «Голосу». Зараз невиконання дохідної частини 51 мільярд гривень до листопада. В той час, як невиконання затратної частини майже 70 мільярдів. Тобто у нас витрати уряду не виконуються більше, ніж доходи. Тобто реально, якщо говорити, чи є дира, дири немає, бо доходів ми не дополучили менше, ніж виконали затрат. У представників інших політичних сил оптимізму значно менше. Це було доручення прем'єр-міністра здійснити безпрецедентні кроки, коли заборонено казначейству приймати будь-які платіжні документи від будь-кого, окрім захищених статей. Тобто заробітні плати і пенсії ще якось вони планують виплатити. А все інше, що в країні є, а це приблизно дірка 70 мільярдів гривень, вони не знають, як виконати і не виконають. Це є, по суті, переддефолтний стан. Представники опозиційної платформи «За життя» вважають, що ця ситуація склалася внаслідок непрофесіоналізму нового уряду. Адже збори від митниці провалені, валютна політика не збалансована. По словам опозиціонерів, потрібно негайне втручання президента та Верховної Ради. Ситуація дійсно безпрецедентна. Ситуація, як на мене, потребує термінового втручання уряду, президента Верховної Ради. Ситуація загрожує фактично виконанню бюджету, а значить і національної безпеці. Ситуація, яка відбувається через ОВДП зі зміцненням української валюти, вона теж на сьогоднішній день не йде на користь українській економіці, тому що від неї страждають українські експортери. Ситуація дуже така заплутана на митниці. Не може в Україні на сьогоднішній день, в країні, яка імпортозалежна, знижуватися надходження від митниці. Це все за собою тягне певні наслідки. Я думаю, що не виключено, що майбутнього року ми будемо мати новий уряд і нового прем'єра. Така ситуація зашкодить простим людям, людям праці, наголошує лідер Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Ситуація катастрофічна. Такого не було останні 20-25 років. Уряд України поставив нашу державу на економічний шпагат. З одного боку, вони намагаються виконати свої просто баснословні обіцянки і втриматися у владі. І в погоні за цим рейтингом вони розраховуються з кишені простої людини. І врешті-решт проста людина платить за їх казки. Що ж до голови уряду, то прем'єр-міністр Олексій Гончарук заспокоює. Ситуація цілком контрольована і склалася через помилки минулого уряду при прийнятті минулого бюджету. До кінця бюджетного року залишилися лічені дні, а з нового року, з новим бюджетом, все буде по-іншому. Ситуація абсолютно під контролем.
в держави є гроші і для того, щоб виплатити пенсії, і зарплати, і субсидії, соціальні виплати, і інші захищені статті. Цей бюджетний рік ми закінчимо без боргів по пенсіях, зарплатах, соціальних виплатах, а наступний рік розпочнемо і вже працюватимемо таким чином, щоб в кінці 2020 року подібних проблем не виникало. Руслан Смещук, Екатерина Лисенко. Подробиці телеканал «Інтер». Земля розбрату. У Національному антикорупційному бюро зареєстрували заяву щодо незаконності процедури розгляду земельної реформи. До НАБУ звернулися депутати кількох фракцій. Чому, розкаже Даніїл Снісар. Комітет Верховної Ради з аграрної політики другий день поспіль збирається на засідання о 8 ранку. На порядку денному правки до законопроекту про ринок землі. І знову працюють у турборежимі, аби встигнути передати документ на друге читання до нового року. Цього від монобільшості вимагав президент. Тож усі правки, а їх понад 4 тисячі, вирішили ухвалювати без детального обговорення. Ми не перший рік в українському парламенті. Такого ми ще не бачили, щоб на засідання комітету для обсуждения, принятия решений выдавали уже таблицы, где четко указано, какая поправка должна быть відхилена, а какая поправка должна быть врахована. То есть это чистейшая фальсификация решения комитета. То есть мы видим, что сейчас депутаты, члены комитета от партии «Слуга народа» сидят там чисто как марионетки, которые по этой табличке поднимают руку, опускают руку без никакого обсуждения, без никакой дискуссии, без заслушивания сегодня представителей профессиональной среды. Нам казалось, что будет референдум, а зараз кажуть, референдум буде через декілька років, після того, як ми введемо ринок землі, ви зрозумієте, яке це благо для української держави. Це абсолютно не позиція, це абсолютно не шлях. Саме громадяни України мають вирішувати таке стратегічне питання. І якогось пересмикування на цьому ми будемо старатися не допустити. На вимогу опозиціонерів комітет засідання перервав до вечора. Нардепи попрямували на аудієнцію до глави парламенту. Сьогодні перемовини розпочинали кілька разів. І попередньо домовленостей досягти обранцям таки вдалося. Вони знову пообіцяли, що повернуть 4 тисячі правок. Мы опять им поверили. Подпишем меморандум, потому что, к сожалению, на слово верить уже не получается. Меморандум, в котором мы четко пропишем процедуру того, как мы идем дальше. Она касается 4000 правок, 10 дней календарных после того, как все правки будут внесены для ознакомления депутатам Верховной Рады. Про факти недотримання регламенту, підробку документів та можливе зловживання і лобіювання власних інтересів головою комітету нардепи двох парламентських фракцій сьогодні повідомили НАБУ. Там прийняли та зареєстрували заяву. Фракція «Батьківщина» і опозиційна платформа «За життя». Да, ми маємо різні ідеологічні погляди, але ми зараз разом до Національної агенції боротьби з корупцією подали документ, який вимагає зараз розслідувати незаконну корупційну діяльність голови комітету пана Сольського, а більше того, зробити все, що в компетенції НАБУ, для того, щоб призупинити розгляд, незаконний розгляд з порушенням всіх можливих норм законів. Розгляд закону про продаж сільськогосподарської землі. Своє засідання аграрний комітет сьогодні так і не відновив через подовжений робочий день у сесійному залі. Даніїл Снісар, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». І сьогодні вкотре покотилася Україною хвиля протестів аграріїв проти відкриття ринку землі. Фермери та селяни перекривали головні траси країни. Що говорили, дивіться далі. На Запоріжжі аграрії перекрили Харківську трасу. Більше сотні людей щопівгодини рухались пішохідним переходом, пропускаючи лише автобуси та карети швидкої. Тим, хто чекав у заторах, роздавали інформаційні листівки. Щоб наша власть услышала. Так, а вона услышала. Ви думаєте, в Києві вони ще щось вас услышать? Ну, ми будемо надіятися. Поки що учасники акції впевнені, їхніх вимог не чують. На жаль, у нас є поки що один закон, проголосований законопроект 2178-10, да, і інших документів ми не бачимо. Є 4 тисячі поправок, які враховуються, не враховуються, на жаль. Дуже швидко все приймається, це ми бачимо на комітетах. І
Поки що інших документів ми не бачимо. Фермери переконані, нова земельна реформа знищить економіку на селі. Если начинать рынок, это с малого количества выставления земли на продажу. Например, 100 гектар в одни руки. Мелкие фермера, у них нет доступа к дешевым кредитам. Поэтому нельзя сразу открывать рынок. И даже 10 тысяч, которые на сегодняшний день, вроде бы как вчера была там, президент сказал 10 тысяч, это много. Это помощь агрохолдингам, которые, в принципе, уничтожат мелкий и средний бизнес. Якщо до цього запорізькі фермери блокували рух на кілька годин, то сьогодні їхня акція тривала до вечора. После того, как наведем порядок в стране, увидим, что экономика уже не стагнирует, а развивается, можно идти вперед большими шагами. Тогда можно открывать и свободный рынок, но государственную землю на все века сказать нет по продаже. Это не государство, у которого нет своего банка земли. На акцию протесту аграрии готовы выйти и завтра и обещают блокировать рух одразу на кількох ділянках Харківської траси. На Рівненщині близько 100 фермерів перекрили міжнародну трасу Київ-Чоп поблизу села Федорівка. Утім, ще 15 хвилин пропускали автівки. Мітингарі кажуть, змушені вдатися до радикальних дій, оскільки бояться, що землю скуплять олігархи. Теперішня модель, вона взагалі на фермера не націлена. Ну взагалі, це не націлене на тих людей простих. Це націлене для людей, які конкретно мають гроші, і вони зацікавлені в капіталі. А земля – це унікальний капітал. Ми тут не потрібні. Потрібна наша земля. Учорашнє засідання аграрного комітету неабияк обурило фермерів. Мовляв, попри акції протесту, влада й надалі просуває невигідну модель земельного ринку. На їхню думку, реформу необхідно проводити поетапно. Це фізичні особи. Спочатку відкривається ринок землі, мають право купувати фізичні особи, 500 гектарів землі. Тоді має бути перехідний період, тоді можуть купувати вже юридичні особи. Це 5 тисяч гектарів в одне підприємство. Фермери вивели на акцію і свою сільгосптехніку. Кажуть, готові їхати на тракторах до столиці, аби землю не розпродали. Це може бути просто спекуляція на землі. Да? От чогось в багатьох державах Європи є обмеження, що землю може купувати той, хто дійсно там працює на ній, там проживає в певній місцевості. Ну давайте відверто, людина, яка володіє там 100 тисячами гектарів землі і живе за кордоном. Йому буде цікаво, що буде відбуватися в Гощанському районі. Найважливішу магістраль на півдні, трасу Київ-Одеса, перекрили аграрії Одещини. Близько 3 годин вони блокували рух, лише іноді пропускали автівки. Протестувальники обурені тим, яким чином у профільному комітеті Верховної Ради розглядається законопроект про відкриття ринку землі. Фермери кажуть, це відбувається в горизвісному турборежимі. Влада масово ігнорує поправки, які пропонує громадськість. Тільки б швидше затвердити документ. Ще не дійшли до тої правки, а вже там написано відхилено, вже відхилено. Як це так? По якому? Що це за демократія? Це не демократія, це узурпація влади. Ми не це ждали від цієї влади, ми ждали від неї народовладдя, як він і казав Зеленський. Але ж бачите, чи він не понімає, чи він не слухає народ. Селяни кажуть, уже готуються безстроково перекривати дороги по всій країні. Сергій Бордюжа, Сніжана Сидорук, Андрій Анастасов, подробиці телеканал Інтер. Проти відкриття ринку землі мітингували і у столиці. Щоправда, протестували вже не фермери, а представники національного корпусу. Близько 100 активістів заблокували рух Хрещатиком. Пропускали лише громадський транспорт. Мітингувальники кажуть, що таким чином хотіли привернути увагу влади. І додають, що акцію можуть продовжити і завтра. І справжню серію мітингів у столиці продовжив пікет біля Нацбанку. Там зібралися вболівальники київського «Динамо». Вимагали від НБУ повернути кошти на рахунки акціонерів столичного футбольного клубу. Я нагадаю, одразу кілька судів скасували рішення Нацбанку про визнання недійсним договору обміну їхніх активів на акції банку. Вболівальники вимагали від НБУ виконати рішення, адже виступи «Динамо» у Єврокубках можуть бути під загрозою.
Динамо Київ – це флагман українського футболу. Ми дуже за це переживаємо і хочемо, щоб ми футбольний клуб грав далі, а ми приходили на стадіон і підтримували команду. Я сподіваюся, що нас почують і далі все буде вирішено, але ну, я так думаю, що будемо приходити ще і вимагати підтримати наш клуб і підтримати вболівальників. Обстріли на Донбасі не припиняються. Сьогодні противник відкривав вогонь із гранатометів, кулеметів та іншої стрілецької зброї поблизу Троїцького на Луганщині. Втрат серед українських військових немає. Більше про ситуацію на передовій розкаже Ігор Левинок. 120 міліметровий міномет. Це тут якби явище часто. Опади з мін та снарядів. Таке явище тут частіше, ніж на Донбасі змінюється погода. А клімат тут вельми примхливий. Неспокійна передова на околицях селища Новолуганського. Майже щодня у штабних зведеннях тривожні новини з цієї ділянки фронту. А це прострілюють так. Ну, то вони сусіди прострілюють. Нас по утрам, по вечорам теж стріляють. Вчора ночі гранатомітами попадало. Скільки? Три рази, да? Три гранатомета запустили по нам. Попри те, що сьогодні одне з найбільших християнських свят – свято доброти, милосердя та пожертви. Втім, ворог на це не зважає. І ми чуємо, що на сусідній позиції триває обстріл, там вже зав'язався стрілецький бій. Але нехай там як, наші хлопці тут в окопах кажуть, настрій у них бойовий і по-воєнному святковий. Хочу поздоровити всім з Днем Святого Миколая, пожелати щастя, здоров'я, ну і всім всіх благ. Тутешні позиції утримують вояки бригади швидкого реагування Національної гвардії України. Молоді, мотивовані і добре оснащені бійці. Вони знають, яку мову окупанти розуміють. Такою й відповідають на усі ворожі обстріли. Скажімо так, даємо адекватний відповід. У нас каждый готов выйти за честь своей страны, сражаться до последней капли крови. Вот мы для этого сюда и приехали. І хлопці б'ються із ворогом так, аби спокій панував не тільки у мирній Україні, а ще й тут, у прифронтовому невеличкому селищі. До тамтешніх школярів нацгвардійці завітали із подарунками. Бо ж попри війну, свято тут ніхто не скасовував. Святий Миколай до нас не прийшов, але до нас прийшли отакі гарні гості. За дорученням Святого Миколая ми завітали сьогодні до прифронтової Новолуганської школи привітати діток. Ми зібрали понад 6 тонн гуманітарної допомоги. Це цукерки, солодкі подарунки, м'які іграшки. Діти подякували Святому Миколаю та його помічникам. І ще попросили в нього найдорожче – миру на рідній землі. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Подробиці телеканал «Інтер». У Берліні тривають тристоронні газові переговори щодо транзиту російського газу територією України. Хто бере у них участь і які прогнози, розкаже Тетяна Логунова. Ці переговори анонсувалися як тристоронні і мали проходити у представництві Європейської комісії у Німеччині. Втім, туди делегації так і не доїхали. Усі перемовини зранку і до вечора йдуть тут, у Міністерстві економіки Німеччини. Спочатку це були зустрічі у двосторонньому форматі, потім перейшли до тристороннього. А ще пізніше до учасників приєднався і міністр економіки Німеччини Петер Альтмаєр. Мета зустрічі – досягти згоди щодо тривалості, обсягів і тарифів майбутнього транзитного контракту. Позиції сторін тут різні. Росія хоче підписання контракту на 1-2 роки, щоб за цей час добудувати газогони в обхід України. Єврокомісія та Україна наполягають на довготривалій угоді на 10 років з чітко визначеними обсягами транзиту газу. Прогнози щодо результатів теж різняться. Брюссель налаштований оптимістично. От що, анонсуючи зустріч, написав у соціальних мережах Марош Шевчович. З нетерпінням очікую наступного раунду тристоронніх переговорів щодо газу на політичному рівні цього четверга, 19 грудня. Настав час надіслати позитивний меседж ринкам і споживачам.
Українська сторона песимістичніша у прогнозах. Офіційний Київ не раз заявляв, що допускає можливість зустріти Новий рік без нової транзитної угоди. Мовляв, сховища зараз наповнені газом, його вистачить до літа. Своїм козирем українська сторона вважає і рішення Сполучених Штатів ввести санкції проти газогону «Північний потік-2», які можуть відкласти реалізацію цього проєкту. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Новим послом України у США став Володимир Єльченко. Відповідний указ опублікували на сайті Офісу президента. На дипломатичній службі Єльченко вже понад 30 років. Працював у Києві, Відні, Москві. Від 2015 року очолював постійне представництво України при ООН. Попереднього посла у Вашингтоні Валерія Чалого Володимир Зеленський звільнив іще влітку. І відтоді посада залишалася вакантною, оскільки американська сторона не погоджувала нову кандидатуру. За крок до імпічменту Дональд Трамп став третім президентом в історії США, у якому Палата представників оголосила недовіру. Голосували вночі за київським часом. Як відреагував на це господар Білого Дому і що буде далі, знає Дмитро Анопченко. Це була стратегія. Замість того, щоб залишитися у Білому домі і нервувати біля телеекрану, поки конгресмени за імпічмент голосують, Трамп і Пенс полетіли у Мічиган до прихильників. Тут і прийом гарантовано теплий, і коментар щодо останніх подій можна не у Твіттері написати, а самому озвучити з трибуни під схвальні вигуки натовпу. Трамп каже, нічого не змінилося, зовсім не відчуває, що йому оголосили імпічмент. Та вони мене з першого ж дня хотіли усунути. Були спроби оголосити імпічмент ще до того, як я вступив у перегони. Оскільки, пам'ятаєте, щойно я це зробив, відразу став першим і ніколи не припиняв бути першим. Саму процедуру голосування у Палаті представників Трамп називає протизаконною та політично заангажованою. Намагання відсторонити його від влади пояснив прихильникам спробою змінити підсумки виборів 2016 року, а отже забрати їхні голоси, що знаходить відгук у натовпі. Коли противники Трампа намагаються розгорнути плакат зі словами «Тебе звільнено», їм доводиться швидко згорнути транспарант і піти. Під слова Трампа «Забирайтеся геть». І цією поїздкою, і цією телевізійною картинкою команда Трампа всій Америці хотіла показати, мовляв, для президента нічого не змінилося. І байдуже, за що там проголосували конгресмени. І частково вони дійсно праві, якщо подивитися на цифри соціологів. Авторитетне агентство Rasmussen Reports щодня заміряє президентський рейтинг. Так ось, в день імпічменту 49% американців сказали соціологам, що вони підтримують Трампа. І стільки ж, 49%, сказали, що не підтримують. Що свідчить, голосування у Палаті представників ще більше поляризувало країну, об'єднавши і тих, хто за Трампа, і тих, хто проти. Відповідь на питання, що далі, вже дав Білий Дім. У заяві речниці адміністрації йдеться, Трамп впевнений, що його повністю виправдають у Сенаті. Дату старту сенатської частини слухань мають оголосити до кінця цього тижня, але в будь-якому разі це відбудеться вже у січні 2020-го. У Сенаті в однопартійців президента і дійсно більшість, тобто зможуть диктувати власні правила. Але автори імпічмента не збираються так просто здаватися. Вийшовши до преси, заявили, все тільки починається. Нічого не закінчено, доки президент вільний і далі організовувати втручання іноземних держав у наші справи. Дії президента Трампа загрожують нашим наступним виборам, цілісності нашої конституції та верховенству права. Наразі все це під загрозою. Тож зима і початок весни у Сполучених Штатах обіцяють бути гарячими. Тим більше, що на січень-лютий готуються і протестувальники. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, американське бюро телеканалу «Інтер». Новообраний парламент офіційно запрацював у Великій Британії. Відкривала сесію за традицією королева Єлизавета ІІ. Вона оголосила пріоритети у роботі уряду на наступний рік, а це насамперед Брекзит. Розглядати законопроекти про вихід королівства із ЄС Палата громад почне вже завтра. Коли ж чекати остаточного розлучення, розповість Світлана Чернецька, вона у Лондоні. У британському парламенті Бориса Джонсона зустрічають як рок-зірку. Ще пак йому вдалося отримати більшість у 80 депутатів. А це означає зелене світло для усіх прем'єрських ініціатив. Нарешті Джонсон отримає згоду парламенту на договір із Брекзиту.
Цей парламент не втрачатиме час на тупцювання на місці, на розбіжності та затримки. Уже в п'ятницю розглянемо угоду про вихід з ЄС. І мені цікаво, чи пан спікер вигадає, що парламент після цього зробить, покінчить з Брекзитом. Уже в січні Лондон планує покинути єврородину, але це буде лише формальністю, адже фактично Сполучене Королівство залишиться членом ЄС щонайменше ще на рік. Наступний рік буде так званим перехідним періодом у відносинах Лондона та Брюсселю. Тобто Британія й надалі платитиме членські внески, залишатиметься у митному союзі та на єдиному ринку ЄС, але не матиме права голосу. А паралельно сторони домовлятимуться про нову торгову угоду. Якщо ж року не вистачить, щоб дійти згоди в питанні майбутніх взаємин, перехідний період можна продовжити. Але прем'єр Джонсон цього категорично не хоче. Тому до угоди з Брекзиту додали новий пункт. Він встановлює чітке обмеження. До кінця 2020-го Сполучене Королівство має остаточно вийти з ЄС. Із новим договором чи без нього. Ми занепокоєні з приводу того, що період переговорів стосовно торгівельної угоди буде дуже обмеженим. Ми ще навіть не розпочали ці перемови, а такі стислі часові рамки означають, що про певні речі ми не встигнемо домовитися. Брюссель погодився розпочати нові переговори якомога швидше, вже на початку 2020-го. Утім, історія показує, що одного року на такі важливі та об'ємні документи надто мало. У разі, якщо угоди до кінця 2020-го не досягнемо, ми знову опинимося на краю прірви. І це, очевидно, нашкодить нашим інтересам. Але більше втрат матиме Сполучене Королівство, ніж ми, бо ЄС і надалі отримуватиме переваги від єдиного ринку, митного союзу та 7 сотень міжнародних угод, які ми підписали із нашими партнерами. Та попри занепокоєння щодо крайнього терміну, виклик Лондона в Брюсселі прийняли. І навіть запропонували приблизний план переговорів. Мовляв, спочатку треба взятися за складніші питання, в яких домовитися важче. Серед таких – доступ до британських вод для європейських рибалок. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Свято наближається. У Києві засяяла вогнями головна ялинка України. Після реклами пряме включення із центру столиці. Дочекайтеся. 10 тисяч євро за кожного біженця. Таку фінансову підтримку дає ЄС країнам-членам, готовим приймати мігрантів. Скільки їх планують прихистити наступного року та які саме країни зголосилися, розкаже Олена Абрамович. У Єврокомісії з приходом нового керівництва з'явилася і нова посада – комісара, який має опікуватися наслідками міграції. Крісло посів колишній речник Єврокомісії Маргарітіс Схінас. Тепер під його орудою – просування європейського способу життя. Саме так формулюється його посада. Одним із перших звітів Схінаса стала інформація про інвестиції в інтеграцію мігрантів. Переселення – це європейська історія успіху, і вона повинна такою залишитися. Країни-члени ЄС наразі роблять найбільший за всю історію внесок у справу переселення. Працюючи разом, ми можемо створювати довготривалі, ефективні і безпечні системи для захисту найвразливіших верств населення. Євросоюз планує наступного року прихистити 30 тисяч шукачів притулку з кризових регіонів. У пріоритеті – мігранти з Туреччини, Лівану, Йорданії, країн Середземноморського регіону, а також Нігеру і Руанди. Мова саме про легальну міграцію, тобто не тих, хто ризикує дістатися морем, а заявників із таборів для тимчасово переміщених осіб. Наше завдання – будувати краще майбутнє, щоб люди, які втікають від конфліктів, могли почати нове життя. І ми робимо це не лише для них, але й для себе. Ми стаємо кращими, коли робимо добрі справи. На допомогу переселенцям та громадам, які їх приймають, Євросоюз за останні 4 роки витратив 8,5 мільярдів євро. Держави, які зголошуються прихистити біженців, отримують за кожного переселенця 10 тисяч євро фінансової допомоги. Чималу частку мігрантів, 5,5 тисяч із передбачених 30, вже згодилась прийняти Німеччина. Проте Брюсселю доводиться активно шукати інших охочих.
Ми переконані, що кожен має брати на себе спільну відповідальність у подоланні глобальних викликів. Розподіл міжнародної відповідальності – один із головних способів побороти світову проблему біженства. Нерозв'язаним залишається питання нелегальної міграції, і там лунають значно більші числа. Лише одна Греція очікує наступного року 100 тисяч нових нелегалів. Вмовити країн-членів їх розподілити і прохистити – окреме, непросте завдання для Брюсселя. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Індар». День Святого Миколая в кабінеті президента. Володимир Зеленський здійснив бажання двох хлопців-сиріт і провів для них екскурсію у своєму офісі. Як це було, бачили мої колеги. Дорогий Володимир Олександрович, я Нікіта Балула, син полеглого героя, воїна Сергія. Я хотів би з вами зустрітися і задати вам два питання. Таке звернення Микита записав напередодні. Хлопець – сирота. Мати померла від раку, батько загинув в АТО. Сьогодні він із бабусею в кабінеті президента. Разом з ними Артем Кирилюк – теж сирота. Його батько також загинув на війні. Будь ласка. Тут на речі. Хлопці приміряють на себе роль президента. Разом сідають у його крісло і розглядають фотографії та техніку. Скільки тобі років? Мені? Так, тобі. 9,5. 9,5? Ні, 8,5. 8. Далі питання Руба. По-перше, коли з'являться європейські дороги в Україні? Президент не розгублюється, набирає номер прем'єр-міністра України Олексія Гончарука. І ти йому постав питання, наприклад. Ну як там в країні зараз? Ну як у вас в Україні? Дуже добре. А що ти, пан президент? Артем. Гончарук відповідає у властивій йому манері і отримує зауваження від президента. Ти знаєш, Олексій, діти почали засинати. Це схоже на казку таку на ніч. А скоро у нас будуть нормальні дороги? Наступне питання. Коли буде подолана корупція? На зв'язку голова СБУ. Корупція закінчиться тоді, коли ми всі разом захочемо, щоб вона закінчилася. Зустріч завершилася чаюванням. А ще президент подарував хлопцям гостинці. А воно ж будь-яку управління? Бачиш, вон там пульт. Не залишив без уваги Володимир Зеленський і пластунів. Сьогодні вони привезли з Вифлеєму вогонь. Це символ любові та єднання. Ми дуже раді бути тут з дуже почесною місією передачі світла миру з Вифлеєму. Девіз скаутів та гайдів по всьому світу – робити світ краще кожного дня. Ми всі працюємо на благо нашої країни, і ми всі дійсно в серці з любов'ю заради таких, як ви. Ви дуже прекрасні, ви найкращі наші українці. І я вітаю вас всіх з Днем Святого Миколая і всіх діточок, всіх дітей України. Діти подякували президенту святковою піснею. Зеленський віддячив подарунками до свята. І подивися навколо, все має серце, мудрість і школа. Андрій Хоменко, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці телеканал «Інтер». Під звуки оркестру та у присутності Святого Миколая на Софійській площі у Києві урочисто засвітили вогні на головній ялинці країни. Яка вона цього року, зараз побачимо на прямому зв'язку із нами Катерина Сривкова. Вітаю тебе, Катю. То як святкує столиця? Вітаю, Наталю. Свято на Софійській площі у самому розпалі. Тут зібралися тисячі людей. Задля безпеки рух транспорту частково обмежили. За порядком слідкують правоохоронці. Атмосфера тут неймовірно казкова. І в 3 години тому Святий Миколай разом з очільником міста засвітив святкові вогні на головній ялинці країни. Як це було, зараз побачите. 3, 2. Вона чарівна, вона така гарна. Я б хотіла бачити різнобарвну ялинку, тому що вона така казкова, дитяча. Вона асоціюється з найкращими спогадами дитинства. Однак саме ця ялинка також прекрасна, тому що вона золота, вона світиться завжди і вона підходить до стилю Києва. Тематика цьогорічного святкового містечка – це казкова.
сколи світ пригод лоскунчика. Головна ялинка країни цьогоріч завишки понад 30 метрів. Вона натуральна, проте не цілісна. Її зібрали із гілочок сосни та ялиці. Прикрасили новорічну красуню іграшками у формі цукерок, гір та ялинці. Майже 1000, а ще понад 5 кілометрів золотих гірлянд. До того ж, довкола ялинки розгорнули сріблясті гірлянди у формі зірки. Уся конструкція, я маю на увазі саме ялинку, важить понад 100 тонн, ну а витратили на неї майже 3 мільйона гривень. 31,8 метра, діаметр знизу 10, пішло 400 сосни штук і десь 200-300 гілок. Ми тепер працюємо з лісництвами, і де в них йде просіка, де вони відбирають, вичищають дерева, ми забираємо ці гілки, і вони, бачите, нормально стають на годі. Мало того, ми їх ще потім переробимо на пілети, так що кругооборот. Крім того, тут працює новорічний ярмарок із подарунками, сувенірами та смаколиками. Любителі фотографуватися облаштували кілька яскравих фотозон, а ще розгорнули локацію із атракціонами. Сьогодні гостей свята ще кілька годин поспіль розважатиме святковий концерт, ну а новорічні святкування на Софійській площі триватимуть до 13 січня. Наталю. Дякую, Катю. Катерина Сривкова стежить за святкуванням Дня Святого Миколая у центрі Києва. А помічники чудотворця тим часом роздали Вифлеємський вогонь. Його привезли з Ізраїлю спеціально для святкової ходи у столиці. Близько 100 волонтерів вітали усіх з новорічними святами та пригощали цукерками. Сьогоднішня подія ознаменувала початок новорічної акції «Не забудь привітати». Помічники Миколая вже почали відвідувати сім'ї, де є діти з інвалідністю, щоб принести святковий настрій і їм. Це всесвітня естафета, передача світла миру з Вифлеєму. Вона започаткована більш ніж 30 років тому. Скаути з Австрії їдуть до Вифлеєму і беруть цей благодатний вогонь. Він символізує мир, добро та злагоду. З Днем Святого Миколая вітали батьків, дітей, дорослих. Особливо, ну, я приділяла більше уваги також людям, які стояли сумні десь подаль, і ну, зразу видно, як люди розпливаються в посмішці, як в них з'являється якийсь різдвяний настрій. Святкували День Миколая і у Києво-Печерській лаврі. Там ми з самого ранку зустрічали малечу. Як усе було, бачила Юлія Жешко. Будній день, а в Києво-Печерській лаврі уже з 8 ранку сотні людей. Більшість з них приїхали з сім'ями та з дітьми, аби відзначити День Святого Миколая. І з цього приводу в одному із храмів лаври традиційно провели святкову службу. Однак головними особами сьогодні були саме діти. Празднується в цей день, тому що дітям це дуже велика радість. Починається мій день, коли я залажу під подушку і витягую мій подарок. Службу очолив намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло. Він же і привітав українців зі святом. Я сьогодні сердечно вітаю всіх з цих великих і радісним святом. Особисто для сьогодні для дітей великий радісний день, тому що всі діти привикли бачити в святителі Миколаї доброго пастиря, гарного наставника, людину, яка дарує подарки. Нехай цей день він їм запам'ятається, і щоб святитель Миколай завжди приносив молитви за нас грішних і недостойних. Але ж ми повинні в першу чергу бути самі взірцем, прикладом. Сьогоднішній день великий в тім, що він свідчить нам про вічне блаженне життя. Більшість вірян, що відвідали сьогодні лавру, люди, які працюють. Кажуть, за бажання завжди можна знайти час для потреб духовних. Ну, слава Богу, є у мене час, скажімо так, сьогодні. Було б бажання. Люди живуть вірою, розумієте? Віра завжди була, віра буде і віра є. Це мій найпочитаємий святой. И такой светлый, светлая личность. Хотелось бы, конечно, сегодня почтить его память и сказать слова благодарности за то, что он помогает. А от щодо традиції, вони на всі свята одні й ті самі. Люди мають хоча б частково наслідувати приклад святого, роблячи добрі справи, які він звершив за життя. Традиції в нас повинні бути такі, як у святителя Миколая. Не мати ворогів, любити один одного, допомагати, коли людям потрібно. А для дітей подаруйте сьогодні їм щасливі хвилини, батьки. Подаруйте якісь солодощі, подаруйте, що можете. А саме головне, подаруйте їм свою любов. А ви, діти, будьте ввічливі, вдячним своїм батькам
і подаруйте їм свою любов дитячу. Не обіжайте на їх, скільки вам не було років, чи вам 5, чи вам 50. Батьки одні і ті ж. І тоді Господь буде завжди з нами. Зі святом усіх, і нехай хранить вас всіх Господь. Митрополит Павло наголошує на тому, що Святого Миколая немає вже понад 17 століть, але до нього досі звертаються люди всіх національностей та віросповідань. Саме в цей день радять допомагати оточуючим, близьким, друзям та займатися благодійністю. Хоча такі справи варто здійснювати якомога частіше, зазначають в Києво-Печерській лаврі. Юлія Жашко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Підсумки тижня завтра рівно о 20:00 підіб'є мій колега Олексій Ліхман. Побачимось.